Бібліоланж – це майданчик творчості та креативності у бібліотечному середовищі. Автори проєкту Олена Плотнікова та Ірина Рак створили його з метою реклами діяльності шкільних бібліотек в умовах дистанційного навчання під час військового стану. У цьому просторі можна виявляти творчі можливості школярів та працювати над створенням безпечного та комфортного бібліотечного середовища, сприятливого для розвитку творчих вподобань користувачів. З вікном осінь примхлива, чарівна, різнобарвна та неповторна за своїм характером. То ніжить своїм лагідним теплом, то холодить вітром та дощем, однак надзвичайно щедра та привітна. А ще осінь спонукає до роздумів, мрій, нових планів та творчих ідей. Саме сьогодні в рамках Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек, який в цьому році проходить під назвою «В нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи», ми розпочинаємо проєкт під назвою «Бібліоланч». І тому запрошуємо всіх, хто нас дивиться, до шкільної бібліотеки ліцею «Лідер». Це непростий для країни час. Ми, бібліотечні працівники навчально-виховного комплексу «Ліцей Лідер», маємо бажання продемонструвати поліфункціональність шкільної бібліотеки, привернути увагу громадськості, учнів, вчителів, представників творчих професій міста до бібліотеки не лише як осередку інформаційного простору, а як до творчого майданчика, на якому можна продемонструвати свої творчі ідеї, поділитися творчими планами, залучити дітей, які мають бажання писати, читати, розвиватися творчо, до спілкування саме з людьми творчих професій. Отже, сьогодні гостею нашого проєкту є доцент Університету сучасних знань міста Київ, кандидат філологічних наук, член національних спілок журналістів і краєзнавців України Любов Миколаївна Дяченко-Лисенко. Там, де процвітають бібліотеки, там панують мир і благодать. Саме так висловився в свій час Микола Реріх. Пані Любов Миколаївна, а як ви розглядаєте місію сучасної бібліотеки і, зокрема, шкільної бібліотеки в наш час? Дякую. Вельми поважані колеги, дорогі однодумці, дякую за запрошення. Для мене це велика честь та велика відповідальність брати участь у такому потужному креативному проєкті «Бібліоланч». Хочу переказати вам вітання від Товариства знання України, від Київського університету сучасних знань, а також від Київського коледжу університету сучасних знань. Дозвольте подарувати вашій потужній шкільній бібліотеці книгу нашого відомого письменника, журналіста, викладача, мого поважаного колеги пана Василя Василашка «Казка-байка «Чесний лис», прекрасно ілюстровану для всіх охочих, для всіх шанувальників джерельного українського слова. Реалії новітньої російсько-української війни змушують нас, кожного свідомого патріотичного українця, не лише правильно розуміти, що геополітично відбувається в Україні та у світі, але адекватно й результативно реагувати на всі події та діяти професійно кожному у своїй галузі. Без сумніву, одним з факторів безпеки новітньої України є бібліотека. Як комплексна поліфункціональна структура, зокрема шкільна бібліотека, яка гуртує навколо себе не лише учнів, батьків, учителів, а й очільників і представників тієї чи іншої територіальної громади, а також учасників різних творчих спілок, колективів, організацій. Все, що ми зараз робимо, все спрямоване на нашу згуртованість. Це все сприяє нашій спільній перемозі. Патріотизм – це любов до всього українського.
Це національна самоідентифікація, чітка зорієнтованість в усьому виборювання та поширення української мови, культури, традицій у світі. Хочу згадати поезію нашого геніального земляка, поета, яскравого представника, амбасадора Смілянщини у світі Тодося Осьмачко, який народився в селі Куцівка. Вірш має знакову назву «Україна». Ця книга «Із-під світу» видана Українською вільною академією наук США у Нью-Йорку в 1954 році. Мені її подарували українські націоналісти. Тодось Осьмачка, вірш «Україна». Шляхи мої неміряні, гори мої неважені, звірі мої ненаджені, води мої неношені, риба в них неціджена, птахи мої незлякані, діти мої нелічені, щастя для їх незлежене. Оце така я в тебе матінка, в руці Господній, Україна синьонеба я. Завершуючи свої роздуми, дякую клінно нашим ЗСУ, ППО, теробороні, усім, хто боронить нашу державу. Шануймося, дорогі українці, бо ми того варті. Тримаймо наш стрій. Слава Україні! Героям слава! Пані Любов Миколаївна, ми надзвичайно вдячні за те, що ви відвідали, стали гостею нашої шкільної бібліотеки саме сьогодні в рамках Всеукраїнського місячника шкільних бібліотек, що ви підтримали наш проєкт, який ми назвали «Бібліоланч», тому що він для нас має теж досить оригінальне і потужне значення. І ми надіємося і на подальшу нашу співпрацю, тому що ці думки, ідеї, ваші творчі плани, які ви виношуєте, з якими ви сьогодні поділилися, ці лозунги, які ви сьогодні продемонстрували всім нам, звичайно, для всіх наших учнів, вчителів, для всього нашого шкільного простору має надзвичайно велике значення. А що найбільше для нашого всеукраїнського місячника, тому що він носить досить велике і, я би сказала, грандіозне таке патріотичне значення. І ми, як шкільні працівники шкільної бібліотеки, звичайно, маємо і надалі, а може ще й з більшою наснагою, виховати у дітей патріотизм, тому що саме цього потребує наш час і наша непроста реальність. Дякую. Гуртуємося. Гуртуємося і будемо разом. Таким чином, започаткований нами сьогодні проєкт під назвою «Бібліоланч», ми маємо на меті продовжувати, звичайно, і далі. І маємо плани щомісяця запрошувати на наш бібліоланч представників творчих професій нашого міста. Можливо, це можуть бути громадські діячі, це можуть бути вчителі, які бажають долучитися до нашого проєкту, це можуть бути представники адміністративних центрів, це можуть бути учні, і ми маємо бажання побачити в нашій бібліотеці щонайбільше саме творчих учнів, які хочуть писати, які мають наснагу і любов до літератури. І ми віримо в те, що наш проєкт стане родзинкою в роботі нашої шкільної бібліотеки. І найголовніше те, що ми всі разом будемо вчитися бути справжніми патріотами. Thank you.